функції і характеристики інформаційні, канали комунікації. Ну, з того опису, що я вам надав, функціональність, обладнання. І в результаті всього цього, ну от, є такий приклад інфраструктури контролю і управління. Зараз я збільшую його трошки. Все одно не вистачає. Ну, от є такий приклад минулого року. Сам процес, потім іде регуляція газу на вході, перевірка параметрів, тиску газу там і так далі, контроль, регуляція газу. Ну, так вони розбили бригада на компоненти якісь. Не дуже воно може структуровано, але у них з'явилася отака структура. Я зараз ще одну відкрию. Ага. Зараз я запущу. Так, Артема. Так, я ще одну відкрию. Четвертий. Тут трошки краще. От, розподілу газу. Газорозподільна підстанція. Ось у них отака структура. Ну, вона більш така читаємо. І диспетчерська газова служба. Тобто, отам пунктіром введені всі. Значить, процеси, які відповідають організаційно-технологічної структури. Да? Бачили, я вчора скинув нову доповнену, значить, методичку, і я доповнив всі об'єкти сенсорами, датчиками і виконавчими пристроями, які, ну, повинні бути в цій системі. Бачили вже чи ні? Я виклав Ну, да. Ну, от сенсори, датчики, виконавчі пристрої, вони дозволять низовий рівень вам, ну, подивитися і як воно робиться. От. Ну, у них от компактна така структура. Набагато краще, ніж попередня. От, і тут диспетчерська газова служба, вони показали бази даних, да, сервер диспетчерської, система дистанційного керування, значить, газорозподільна підстанція, що туди входить, які сенсори, і, ну, от вони замикаються на контролер. Тут вони навіть написали профібасовський контролер. Тобто це вбудований контролер, пульт управління, установки підігріву газу. Тобто вони попрацювали, я рахую, що дуже добре. І замкнули на цю ж систему катодна станція, вузол очищення газу, тобто їх датчики там системи, вхідний газопровід і вихідний газопровід, що там за сенсори і регулятори і запірна арматура. Ну, така компактна структура. На відміну від от цієї, да, роботи, де більш вони так розмахнулися на оцю структуру відповідно, де теж є всі ці перелічені моменти. Ну, вони так от структурували по-своєму. Внизу, значить, нижні Вибачте, системи. Да. а ви зараз показуєте презентацію, просто екрану не видно. Як не видно? А ви ж мовчите, шановні. Зараз.
Ага, точно. Зараз я виправлюсь. Ви ж мовчите, а я рахую, що все нормально. Так. Мені треба надлишкові всі ці процеси. О, дивіться. Ну, це от приклад от цього об'єкту номер 4. Газорозподільна станція. Ну, от вони, значить, пунктиром вони визначили ці організаційні площадки, які представляють інтерес. Да? Розділили її отак. От диспетчерська газової служби, вона як інфраструктура, яка дистанційно управляє. Сама газорозподільна станція, там сенсорами, системи вентиляції, обігріву, контролю загазованості та іншої. І справа ті компоненти, які входять до технологічних об'єктів. Катодна станція, вузол очищення газу, автоматика на обідну лінію переводу, да? Система сигналізації. Значить, оця автоматика переводу на обідну лінію, вона поза межами станції знаходиться, ця обідна лінія, і вона задіється тільки тоді, коли, ну, як правило, от чи регламентні роботи і зупиняється, значить, само розподільчі ці системи, да, працювати тимчасово. Чи аварійна ситуація? Для того, щоб споживачі не втрачали, значить, газ, значить, то от запускається, ну, робиться оцей, значить, обвідна лінія, да, і автоматично клапан відкривається, і там є свій лічильник на обвідній лінії, да, він загальний, і якийсь там обрахунок цього газу іде все ж, незважаючи на те, що, допустимо, зупинена вся автоматика там і системи в самій цій будівлі. Да? А от навколо будівлі оцю на обвідну лінію. Ну, от таке, да? Тут воно компактно. Я ну, скажу, що да, значить, може бути така інфраструктура. От. Вони виділили основні якісь от, ну, будемо казати, моменти, вхідний, як і вихідний газопровід, що там відбувається, які там стоять. Або обладнання, да, і системи управління. Ну, от таке. От. А друга робота, вона зараз я відкрив. Вибачте, а можна показати? Да. Ми підготували тут до першої роботи схему. Для першої роботи об'єкт який? Газорозподільна станція. Газорозподільна станція. Так, зараз. Я вам кому віддати? От Константину, да? Да. Константин, вам, да. Зараз я хост віддам. Будете показувати. Хост у вас. Да, от така схема. Хотіла спитати, чи нормально буде. Інфраструктура. Тобто тут є диспетчер, який дивиться за даними по телеметрії, є система для аварійного скидання газу, є датчики для контролю параметрів, іде очистка газу, підігрів, іде кілька датчиків лічильників, регуляторів тиску, вузол одерації і автоматика на випадок, якщо треба сталася аварія і потрібно переключити на обвідну лінію.
Хоче в тому разі бачить по телеметрії, що щось не так, і викликає бригаду і переключає при цьому. А вхід, що мається на увазі? Вхід. Ну, вхід, типу, як початок роботи цієї схеми. І що там? Який параметр? Ну, газ, це ж газорозподільна станція. Дивіться. Перші два блоки: регулятор тиску і система для аварійного скидання газу. Вони що, послідовно включені? Ви думаєте? Ну, напевно, ні. Напевно, ні. От систему для аварійного скидання газу треба зробити паралельною. От цим регулятору тиску і автоматичного контролю параметрів тиску газу. Я думаю, так. Тепер дивіться, що за телеметричний пристрій іде на диспетчер, до диспетчера. Що за Ну, пристрій? це така тема, за допомогою якої диспетчер може дивитися за показами датчиків. У мене питання, чому вона одностороння? Тобто інформація, контроль йде до диспетчера, а диспетчер як впливає на систему? Ну, диспетчер може переключити автоматику на переключення. Яким чином? У вас не показано. Я поняв. Понял. Да? От дивіться, оця лінія автоматика, ну, зліва, то, що у вас квадратик. Автоматика для переключення на відну лінію, управління може йти від автоматичного, ну, від автоматики якоїсь, да? А може йти і від диспетчера. Тобто треба зв'язок ще з диспетчером. Да. Да. Да, я понял. Тепер дивіться. Очистка газу, підігрів газу. Підігрів газу робиться тільки у зимовий період. Да, там теж треба поставити цей Да. умову. Да, там, ну, його треба, от очистка газу, да, а потім лічильник газу. А чому? А на що два лічильника газу? У мене Ну, питання. там декілька труб, типу, і вони. А, на виході. Ну, да. Так треба тоді написати, що це вихідні лічильники газу. Вихідні. Є, да. А нема лічильника газу на вході у вас. Понял. Тобто там, де вхід до регулятора тиску газу, після регулятора тиску газу на вході, повинен бути лічильники стояти газу, ну, лічильник газу. Понял, Так. понял. Тепер дивіться, з підігрівом газу давайте розберемося. Я би, допустимо, поставив от вузол адерації газу. Що він робить? Ну, він на цей насичує газ запахом. Ну, в принципі, да, но це робиться не на газорозподільчій станції, от такій, як ми з вами. Це робиться на газокомпресорній станції. Ага, Насичення. тобто він тут не треба. Ну, да, адорація. Ну, можете поставити ваше бачення. Ми ж не робимо якусь систему реальну, яка ну, буде працювати. Ми ж не... Це наша модель. Да? Дивіться, може бути адорація, а треба ще визначити з датчиками. І з тим питанням, що підігрів газу, він повинен управлятися в залежності від вологості газу, тобто кількості там
коли охолоджується повітря, да, і охолоджується труба, газ, то виділяється, може виділятися конденсат водяний в газі. Там є якийсь процент. І виділення цього конденсату в холодний час воно призводить до заморожування самих регуляторів, самих там от цих заслонок і так далі. Тому що, значить, і тоді включається підігрів газу, і це все, значить, виходить, ну, на нормальний рівень, як то кажуть. Газ осушується до якоїсь там величини, і станція продовжує працювати. Тобто тут не всі є компоненти щодо оточистка годиться, да? Підігрів газу годиться, осушка газу від вологості там є. Подивіться в описі, там є в технологічних цих етапах не всі етапи тут відображені. Катодна станція. Да, вона діє постійно, але ну, це ж от елемент інфраструктури, і він необхідний для того, щоб, ну, по-перше, там є автоматика, яка регулює електрику, її нема. А катодна станція, вона потребляє там дуже великі токи, сотні ампер. Захищають на катодній станції. Тобто повинно бути і цей квадратик якийсь показаний щодо автоматики, значить, електрорегулювання. От, в першу чергу катодної станції. Окрім того, ну, електрика ж запитує всі системи автоматики, да, автоматичного контролю. Ну, таке. Щось повинно бути тут перероблено. Я поняв, дякую. Ми Да, тоді да. врахуємо все. Да. Більш уважно почитайте там оці, значить, вони перелічені, технологічний процес. Із технологічного процесу, із обладнання, вони там синхронно описані, да? От в одній і тій же послідовності. Тому, ну, я думаю, що більш-менш легко буде розібратися, що до чого відноситься. Ну, яке обладнання я маю на увазі, відноситься до відповідного технологічного якогось там кроку, да, чи складової технологічної. Ну, подивіться, вона не повна, просто-напросто. І Я понял. Ну, ми диспетчер, виправимо, покажемо вам на да, наступному тижні. два слова ще. Диспетчер, да, він там, у нього є якась база даних, якась система інформаційна, да, ну, моніторингу, допустимо, Да, да. системи. Ну, не досить мені ясно, чому база даних стоїть у зворотньому зв'язку якомусь. Якщо у диспетчера є вихід, він йде через базу даних, а база даних на вхід поставлена. Ну, це я мав на увазі, типу, що у нього є доступ до цього, до Так, просто з диспетчера. Диспетчер має свою систему моніторингу. От треба квадратик намалювати, значить, система моніторингу диспетчера. Просто не диспетчер, а диспетчера, да? І від неї логічно тоді йде прямий, допустимо, ну, зв'язок з базою даних якоюсь. Да, я І понял. причому він двосторонній. Тобто він як заносить якісь дані в базу даних, ну, ця система моніторингу, так вона і щитує, з бази даних може щитувати. Да? Я Три понял. операції. Три операції. Да. Не забувайте просто, Да. що. Диспетчер має отакі. Да, дякую. Ми наступний тиждень переробимо, вам покажемо. До побачення.
Так, стоп. Хост мені поверніть. Ага, а як це зробити? А це треба стати на свою систему. Да? Ну, Давайте я зараз розшарю екран, ви мені за скажете, що робити. мікрофончиком, да, за мікрофончиком. Куди ж макать? Получилось? Не получилось. Я шарю екран. А, от, make host. Make host, да. Вот make host. Все, до побачення. Да. До побачення, шановні, до побачення. Так, у кого ще питання? Шановні. Алло. Що скажете? Так, ви мені можете задавати питання ще, ну, на протязі між заняттями, да, і в телеграм-каналі. Я буду відповідати на них. Що стосується практики там. Алло, народ, чуєте мене? Можна Я також показати тепер, ну, презентацію. презентацію? А, да, по-перше, лабораторний. Ну, давайте. Щоб ви сказали, чи нормально, чи Ну, да. ні. Зараз я віддам хост. Віддаю. Видно екран. Видно. Так, ось я обрав тему разом з Віталієм технічний процес складування, зберігання і відправка товарів для складу. Тут ось виділив такі функції об'єкту управління, як облік товарів, складання і пакування, їх маршрутизація по складу, контроль термін зберігання і, власне, відправка. Характеристики цього об'єкту контролю управління це буде узгодженість інформації у всіх носіях, її доступність, пропускна здатність самої мережі, а також об'єм носіїв і захищеність самої інформації, щоб вона була у безпеці. Далі у нас тут самі канали комунікації це буде локальна і глобальна мережа, тобто інтернет, наприклад, також система звітів і моніторингу, і радіоканал може бути. Далі функціональність. Це у нас в автоматичний облік товарів входить збір, нагромадження, обробка і реєстрація за допомогою QR-кодів, які можна легко сканувати, наприклад, там з телефону, і також бази даних, щоб можна було вже більш складні запити робити і отримувати інформацію про всі товари і там їх взаємодію і так далі. Роботизоване складання і пакування це входить розміщення і комплектування цих товарів в групах,
їх маркування, групування, знову ж за допомогою тих самих QR-кодів, бази даних і певної автоматичної управляючої системи. Маршрутизація – це знову ж у нас переміщення товарів між зонами з допомогою кодів роботизованих систем і складської системи. Система створення маршрутних карт – це створення карт маршрутизації. Контроль терміну – це збереження і перевірка інформації про власні терміни, а також обробка товарів з обмеженим терміном зберігання, там, наприклад, якісь харчові продукти за допомогою бази даних і управляючої складської системи. Ну і власне правка товарів це формування маршрутів доставки, завантаження цих товарів до контейнерів та коробок і завантаження їх на відповідний транспорт, тобто там вантажівки чи кораблі, якщо це морським шляхом, формування накладних і облік товарів за допомогою міток, бази даних і складської системи. А можете повернутися до попереднього екрану? Цього. Ні. О. Цей. Да, все нормально. Поїхали далі. Да, можете продовжувати. Ось і власне функціональне обладнання, сама ця автоматична управляюча складська система, це облік прийнятих на склад товарів. Вона також контролює їх термін, як вже було сказано, відправлені товари, групування контейнерів для їх завантаження в транспорт, їх облік при виїзді через мітки, як вже також було вказано. Ну і знову ж саме комплектування з використанням терміналів або етикеток, тобто QR-кодів або міток RFID для коробок або контейнерів, залежно від того, яка у нас об'єм товару і шлях його доставки. Ось. Далі система підготовки товарів до складування це друк цих QR-кодів і маркування товару. Система складування товарів це їх переміщення і розподілення по групам. Підйомно-транспортні механізми різного виду, це такі як транспортери, штаблери, підйомники та ліфти, щоб переміщати товар до складу. І комплектація товарів це переміщення саму транспортну стрічку, тобто конвеєр, встановлення мітки на відповідні коробки або контейнери і автоматичне пакування. Ось і далі вже у нас йдуть самі етапи цього процесу. Це ми спочатку приймаємо товар на склад засобами нашого і автоматизованої системи, маркуємо його QR-кодом або ж міткою, розраховуємо схему розміщення нових товарів і комплектуючих по нашим наявним стелажам. Далі розраховуємо також схему розміщення товарів з обмеженим терміном зберігання, так як їх потрібно буде відправити швидше, щоб вони не спортилися. Після цього всього ми комплектуємо ці товари по групам у їхтару, тобто знову ж контейнери чи коробки. Записуємо ці дані до бази даних нашої системи і, власне, перевозимо ці товари по стелажам керованими засобами нашої автоматичної складської системи. Далі ми ці товари зберігаємо. І коли у нас йде на них замовлення, у нас наша автоматизована обробка заявок робить запис до бази даних, формує послідовність зняття їх з цих стелажів, щоб максимально ефективно це зробити, менше займати часу, щоб ну, ж не було ніяких там аварій між нашими цими роботизованими системами. Формує карти для них і передає їх операторам складу. Ці товари вже переміщуються з зберігання зі стелажів в робочу зону, комплектуються замовлення і маркуються, переміщуються з технологічної тари в зону комплектації, упаковуються і робиться запис про вже скомплектовані партії товарів до бази даних і знову ж системи. Далі ми вже їх контейнери також маркуємо відповідними мітками. Звіряємо, чи ми все правильно по замовленню зробили і чи запакували відповідну тару. Розраховуємо, як буде ефективніше їх згрупувати по транспортним засобам. Формуємо маршрутки їх доставки, власне, завантажуємо та робимо накладну для експедиторів. Вивозимо вже тоді зі складу наші товари. І вже при виїзді також робимо автоматичний облік
і записуємо дані про товари, що були вивезені в базу даних. А що мається на увазі вивіз товарів? Повернімо. Ну, засобами нашої системи, ну, тобто, Засобами ВМС системи. Що це таке? так. Ну, тобто, коли ми їх уже спакували і сформували накладні, нам потрібно їх також централізовано уже вивести до наших транспортних засобів, там, наприклад, до корабля, якщо це у нас контейнери, і про це зробити запис. Ну, тобто, наприклад, там є якісь певні транспортні засоби для цього, і вони також трекаються. Ну, ви маєте на увазі, що може бути така система, такий склад на території, допустимо, порту встановлений, чи як? Ну, От залежно так від чому того, який складу там транспорт. засобів ВМС? От якщо вивіз товарів і контроль його, значить, засобами ВМС, я ще би розумів, що є програмні, там є апаратні якісь, можуть бути засоби оцих систем, значить, управління таким складом. А товарів з території складу, чи ви рахуєте, ну я ж питаю просто, що в систему ВМС повинні, допустимо, входити якісь там, ну от, автокари там і так далі, які можуть переміщувати. Ну, це я більше тут мав на увазі про облік, просто щось не Проблем. дописав, мабуть, не, я допишу. Тобто я вам пропоную, ну, це не, як то все, не катастрофічно, вивіз товарів з території складу і контроль їх засобами ВМС, та тоді, ну, логічно буде правильно і не будуть, ну, не буде питань, як у вас. Так, я Поїхали допишу. далі. Да, я просто от звернув увагу Я на це. розумію. Ось далі у нас про об'єкти організаційно-технічного призначення. Це у Да. нас самі складські приміщення, тобто територія або комплекс, де зберігаються вантажі, надаються послуги, такі як зберігання запасів і виконання замовлень. Є у нас диспетчерське складу, де у нас ведеться комунікація управління його компонентами. Транспортний участок, це у нас самі ці механізми, підйомно-транспортні, персонал, і там проводиться прийом, облік і вивіз товарів. І експедиція складу, це вже відправлення переміщення товарів на основі цих маршрутних карт, які ми раніше формували, також груп товарів і умов зберігання, тобто для обмеженого терміну, для необмеженого терміну і так далі. Ось також у нас є сама ця управляюча система. Це у нас програмна апаратна система управління складом, яка забезпечує комплексну автоматизацію. Ось є технологічні площадки для підготовки товарів. Це у нас тари для переміщення груп на конвейерних лініях. І є контейнерний термінал. Це у нас об'єкт, де вантажні контейнери вже